Привіт-привіт! Це третій бекстейдж-шоу, яке дивиться вся країна. А ведучих сьогодні двоє. Це головна фешн-інфлюенсерка країни Аліна Френдій та інфлюенсер і продюсер гурту «Творчі» Петро Заставник. І сьогодні ти дізнаєшся всі подробиці бекстейджу «Танців зірками». Спонсором бекстейджу «Танців зірками» є «Нова пошта» – доставка майбутнього. Ніяких черг та контактів. Забирай своє відправлення у найближчому поштоматі всього в один клік в мобільному додатку. Нова пошта. Інноваційна доставка. Саша, Юра, привіт. Вітаю. Ви сьогодні запалили просто танцпол, і ми тут усі під враженнями. Дякую. Найвищі бали від суддів. Я вас вітаю. Розкажіть. На шоці. Самі в шоці. Просто в шоці. Ну, ми в повному шоці, бо ми не очікували таких високих балів. А насправді Фокстрот, він не дуже, ну, яскравий, як на мене, він спокійний. Так, так. І ми ставили на цей танець не так багато надій. Ну, хотілося хоча б одну сімку отримати, бо у нас таки... За все життя. Були до цього результати трішки нижче, але зараз, думаю, перша сімка, думаю, о, ну, то вже все. А в чому секрет успіху? Можливо, що змінилося в підготовці? Ви знаєте, підготовка як була на високому рівні, так і залишилась. Тобто ми просто не можемо тренуватись більше, годин більше вже нема у добі. І ми не робили ставку вже на цей танок, думаємо, ну там показували, що могли. А вистрілили. Ну то добре, подивимося цей номер декілька разів ще, якісь висновки зробимо, щоб у цьому напрямі більш робити постановки. Я думаю, що у постановках справа. Я думаю, що через те, що може ми реально виступали останні. Може, це такий прикол, типу. Всі замучились таки. Що... Ну, замучились і якось вже відпустило все хвилювання. Якось вже, ну насправді. Бо ми минулий раз виступали перші, так. І ще минулий раз до цього третій. Ну тобто, це реально не дуже прикольно. Важче виступати першим чи все-таки останнім? Мені здається, останнім, якщо чесно. Вже останнім. Всі виступили. Ну, це якось. Першим не встигаєш злякатись. Відстрілявся і відпочиваєш. Ну, якось інтро зробив, а потім пішов думаєш, і все. Реально, потім думаєш, блін, ну я б міг би краще спрацювати. Так, а це так підготовлюєшся, прям і настроїшся, і вже потім видаєш результат, ну не знаю, я дуже задоволена насправді. Мені здається, в нас вийшло краще, ніж на репетиціях. Так. Клас, ну це ж супер, так і має бути. Саша, у мене те запитання. Який Давай. Зараз отримуєш фідбек у соцмережах? Як ти взагалі відчуваєш аудиторію? Підтримують, чи навпаки щось пишуть неприємне? Ні, взагалі неприємного не пишуть, бо люди розуміють, який для мене це величезний вихід з зони комфорту і як я стараюсь, бо мені трошки, може, важче, ніж іншим, бо в мене такі цікаві форми. Я не знаю, Юрій їх важче підіймати, ніж іншим людям, не знаю. Але мені здається, що люди бачать, що я дуже стараюсь, і вони розуміють, що якщо я змогла танцювати, то і будь-яка людина, яка дивиться цей телевізор, вона може реально встати і почати робити, що їй подобається, тому що ну реально кордонів немає. Я стараюся доказувати кожного ефіру. Ти надихаєш 100%. Але ми знаємо, що ти дуже відкрита, така розкута. Питання, чи є в тебе якісь заборони, стопи в твоєму житті? Ти про що? Ти про яку саме дію кажеш? І зараз я лише говорю про танці і про все це пов'язано. Ні, про танці пов'язано. Стопів немає ніяких. На танцях якраз газ в пол і все, і працюємо. А в інших справах є деякі стопи. Ну, є там стоп-слово спеціальне і деякі. Так воно і працює. Дивіться це в іншому відео, казка, я потім там ссылка в посиланні. Ссылка в посиланні. Не only fans. Ссылка в описі. Так, наскільки ми знаємо, минулого разу ви дуже хотіли відкрити чарівний поштомат. Так, якщо там немає чогось класного, я не буду навіть вам нічого показувати. Так, мрії здійснюються, але для початку вам потрібно буде зараз відповісти на декілька запитань. І якщо ви правильно дасте усі відповіді, то вам вдасться відкрити його. Але є один нюанс. Питання не до тебе, питання до Юри. Давай. І так, питання номер один. Саша займалася танцями в дитинстві, але якими? Варіант А. Він не знає. Балет. Варіант Б. Попінг. Це щось з попітом пов'язано? Варіант В. Народні танці та рок-н-рол. Допомогти. У вас є три підказки. Дзвінок другу, 50 на 50. І так, балет. Наш номер пари якось пов'язан з тим?
Є це попінг взагалі. Існує такий, да? Танець попінг. Який? Папінг? Першим був балет, якщо що. Балет. Я думаю, що третє. Попінг. Третє? Народні танці та рок-н-рол. Правильна відповідь. Правильна відповідь. Молодець. Ні, там, що я 3 місяці ще балетом займалася. Друге питання. Я думав, шкільна програма буде, то там. Скільки переглядів на Ютубі має відеоробота гурту «Казка плакала» стан на сьогодні? Варіант А – 385 мільйонів. Угу. Варіант Б – 2 мільйона. Варіант В – 999 мільйонів. І поки… Варіант А. Правильно, так от. Навіть не знаю, відкривайте як ти його догадався. Наступне а тим часом запитання. Я хочу привітати сказку. Мільйон на Ютубі – це суперкласний дякую показник. Це дуже круто. Я думав, буде 385, 385 і 600 тисяч. Думав, ото я зараз пограю. І останнє питання. Так, давай. Саша, відвернись на секундочку. Юро, якого кольору очі у Саші? Right now? Зелені, блакитні чи чорні? Зелені, Юр! Блакитні, чорні. Ти в ці очі дивився? Мені сьогодні мінімум мільйон раз. Ти що? Які-які? Які-які? Блакитні, чорні чи? Блакитні. Та, ну, ну. Ну, Юр, ну, які? Та блакитні, звісно, ну, як. Так, я вже не задумався. Так. Вау! Магія. Будь ласка, ваш подарунок. А тут два. Який беремо? Що, обидва? От так. Концерт на Макса Барські? Невже гроші? Так, ви отримуєте вдвох подарунки від Нової Пошти. Це сертифікат у магазин спортивного одягу для того, щоб вам було комфортно тренуватися. І сертифікат у ресторан для того, щоб ви могли відпочити і класно провести вечір. Та що ж? Ресторан підеш сам! А я візьму спортивний одяг. Так, дуже дякую. Ми всі разом голосуємо за цю чудову, прекрасну пару, слідкуємо за ними в прямих ефірах та віддаємо свої щирі голоси. Все, ми до ресторану. У тебе з'явилась унікальна можливість поставити питання зірковим парам. Усе дуже просто. Залишай питання під цим відео та дивись уважно наступний випуск бекстейджу. Адже найкращі ми зачитаємо учасникам, а 3 особливих запитання отримують подарунок від Нової Пошти. Нова Пошта – це найзручніша доставка. Не потрібно гуглити графік роботи відділення і поспішати, аби встигнути до закриття. Забирай відправлення цілодобово в найближчому поштоматі. Нова Пошта. Зручніше для тебе. Це був 3-й випуск бекстейджу «Танців зірками». І ми з Петром безмежно раді бути тут з вами на головному паркеті країни. Танцюйте з серцем та дивіться відео з іншими учасниками на нашому YouTube-каналі.